Всім привіт! Сьогодні отримав свій подарунок на день народження. Мінімойка від фірми GTM. Це була найдешевша мінімойка. Коштувала вона 4999 гривень. Ну, а зараз ми спробуємо, як вона працює. Напоминаю, це найдешевша мінімойка. Цієї мийки, то що дуже мала ємність для піни. Одну сторону запінили і флакончика більше немає. Зараз підемо заповняти заново. Ну і так, ми нанесли піну, на нашу машину пішло дві бутилочки таких. Піна дуже гарно, але розход для піни дуже великий. Продовжуємо, чекаємо декілька хвилин і продовжуємо змивати. Пройшло у нас 5 хвилин, ставимо насадку високого тиску і пробуємо змивати це все. Попробуємо нанести автошампунь, а потім це все тряпкою затерти і змити ще раз водою. Поїхали. Тепер знову змиваємо водичкою і далі будемо витирати губками водичку, щоб вона не засихала. Швиденько все потрібно робити. Ну що вам хочу сказати, мийка на свої гроші непогана. Для домашнього використання вона підійде, але для великої техніки я б її не рекомендував. Дякую всім. Ось так помилась. В принципі, нормально. Всім дякуємо за увагу.